випав з вікна під час лікування у онкодиспансерія. Вчора близько 7:40 ранку 73-річний пацієнт стаціонарного відділення випав з 4-го поверху медустанови в Ужгороді. Чоловік з села Волосянка Великобрезнянського району перебував тут на лікуванні. Медпрацівники на місці надали йому допомогу, у якому стані пацієнт зараз, не коментують. Усі обставини з'ясовують правоохоронці. Відомо, що людина ще перебуває у лікарні. Працівники поліції спілкуються із медперсоналом, з'ясовують усі обставини, можливі причини цього випадку. Також спілкуються із можливими очевидцями цього нещасного випадку. Після збору всієї інформації буде надано правову кваліфікацію події.